Федералізм для України не є нічим небезпечним. Федералізм – це нормальний спосіб організації влади і організації територій. Але є одне важливе зауваження. Нормальний федералізм, а не федералізм за російським сценарієм, який нам намагаються, перепрошую за слово, впарити, бо іншого слова підібрати не можу. Якщо ви уважно стежили за висловлюваннями адептів федералізму по-українськи, то, напевно, ви чули, що начебто маленька деталь. Давайте ми зробимо суб'єкти федерації, нехай Україна буде федерацією, і давайте ми наділимо ці суб'єкти федерації правом вето на зовнішньополітичні рішення. Ось ця маленький рядочок, попри який затесаний у великий перелік гарних, начебто, федеративних ініціатив, він означає, що той федералізм по-російськи, який намагаються нам запропонувати, це не є федералізм, це є конфедералізм, чи конфедерація, від якої шлях до того, що ми перестанемо на плакатах і на парканах писати «Україна єдина», ну це буквально один-два кроки. Тому і рік назад, і сьогодні реформа з децентралізації, вона є єдино можливою альтернативою того, аби принаймні вибити з рук пропагандистів російського штибу аргумент про те, а чим буде Україні корисний і потрібний федералізм. Що зроблено за рік? За рік зроблено менше, аніж, повторюся, ми очікували того. Давайте перелік кроків. Крок перший, ми говорили, це прийняття урядом 1 квітня минулого року концепції про децентралізацію, про реформу місцевого самоврядування. Червень 2014 року – це, по суті, складання урядового календарного плану, що, коли, доколи нам треба зробити. Липень 2014 року президент України вносить до парламенту свій законопроект на зміну Конституції. Тому що ця реформа може бути проведена в два способи. Або без змін до Конституції, що, в принципі, можливо, але цей шлях є трішки довшим і на ньому трішки більше ямок і каменів. Або другий варіант, який, власне, і був вибраний нашою владою, це шлях із внесенням змін до Конституції. Ви, напевне, пригадуєте, що президентський законопроект не надихнув старий склад Верховної Ради, причому не надихнутими виявилися як ті, хто називав тоді себе опозицією, так і ті, хто демонстрував свою прихильність до реформаторського курсу, уряду, президента і так далі. Знову ж таки, там були певні деталі, нюанси, але залишається сухий залишок. Голосування за законопроект було провалено. Верховну Раду ми якраз під 23-ю річницю незалежності ми розпустили. Розпочалися вибори. Здавалося, вибори закінчилися. Майже місяць коаліційної ось цих речей. І в Новий рік ми заходили, принаймні ми, як експерти комітету виборців, чітким усвідомленням того, що, ну, по-перше, 2014 вже пішов, і ми не побачили чогось суттєвого, я не кажу про те, що грандіозного, і з очікуванням, що, окей, витратили стільки часу на ось цей коаліційний процес, минуть свята, на водохреща святою водою депутатів покроплять, і от вони десь з середини січня мали б запрацювати і почати приймати не тільки зміни до Конституції, але й ряд профільних законів, без яких ця реформа неможлива. Сьогодні 28 квітня, сьогодні працює Конституційна комісія, створена президентом в березні, яка станом на минулий тиждень провела лише два засідання, одне з яких установче, друге можна назвати пристрілочне. Ми маємо чарівну дату 5 вересня, коли найпізніше має стартувати виборчий процес з чергових виборів місцевих депутатів
І ми бачимо, що ані змін до Конституції, ані ряду інших ініціатив немає.